Українці, українки, сьогодні на території нашої держави був непоганий і більшою мірою сонячний день. На значній території близько 20 градусів тепла і сонця. На жаль, в Криму було хмарно, хоча і теж тепло. Але які б не були хмари, українці знають, що робити, і знають, що наше майбутнє, воно сонячне. Це майбутнє без окупанта на всій нашій території, зокрема і в Криму, якщо окупанти втечуть. Поки мають таку можливість, це буде найкращий варіант для них. Якщо їх змушують залишитись, будь-який окупант може знайти спосіб здаватися в український полон. Ми гарантуємо усім російським військовим, які добровільно складуть зброю і здадуться у полон, збереження їхнього життя. Україна завжди дотримується усіх міжнародних норм, усіх конвенцій, будь-яких інших варіантів, щоб окупанти могли на них сподіватися, ми їм не залишимо. Я знову і знову хочу подякувати усім нашим громадянам, хто воює і працює заради миру для України, заради звільнення усієї нашої землі. Цієї доби продовжився рух наших військових, Служби безпеки України, Нацгвардії та усіх, хто бере участь в активних діях, в діях на Сході, в діях на Півдні нашої держави. Ми тримаємо позиції на Донбасі, зокрема на Бахмутському напрямку, де зараз дуже-дуже складно, дуже жорсткі бої. Хочу сьогодні знову відзначити наших воїнів з 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» за мужність, за стійкість саме на цьому напрямку. Дякую всім нашим зенітникам та кожному, хто залучений до протиповітряної оборони України. Ми робимо все можливе, щоб захистити українське небо. І це один з найвищих пріоритетів для наших дипломатів – прискорювати рішення партнерів щодо надання Україні сучасних та ефективних систем протиповітряної оборони. Достатньо їх кількості. Обов'язково до цього ми прийдемо. На деокупованих територіях жодного дня не збавляємо темпу у відновлювальних роботах. Це транспорт, це електрика, це газопостачання, це пошти, соціальні виплати і всюди, де є реальна можливість це забезпечити, ми забезпечуємо. Дуже прошу всіх українців на території, де були окупанти, особливо уважно ставитись до мінної загрози. Наші вибухотехніки, наші сапери, всі працюють по максимуму, але після окупантів дуже значна площа забруднена мінами. Будь ласка, не ігноруйте попередження щодо мін, не відвідуйте закриту через небезпеку територію, повідомляйте, будь ласка, поліцію, ДСНСників чи місцеву владу про будь-які виявлені міни чи боєприпаси, що не розірвалися. І ще одне хочу додати. Сьогодні в Україні відзначається День юриста. І не кожен, хто здобув юридичну освіту, працює сьогодні в юриспруденції, але серед тих, хто вже ж працює саме у цій сфері, є люди, чий внесок справді історичний. Дуже важливо ті, хто розслідує злочини окупантів, ті, хто допомагає відновити справедливість, зокрема, працюючи у галузі правозахисту, ті, хто робить усе, щоб кожен російський вбивця і сама безпосередньо держава-агресор були неминуче покарані за цю війну. Я дякую всім вам за цю важливу, дуже важливу роботу. Дякую слідчим, прокурорам, правозахисникам, адвокатам, державним службовцям, працівникам громадської організації. Я дякую усім, хто навчає право, бореться за верховенство права і допомагає людям захищати свої права, свободи та законні інтереси. Справедливість для України, для Європи, для світу має бути і буде відновлена завдяки нашим незламним, сильним, сумлінним і освіченим людям. Вічна слава усім, хто захищає Україну. Слава Україні!